Всім добрий день, вітаю на своєму каналі. До вашої уваги хочу сьогодні показати електропилку бушну в розібраному стані фірми Max Bacher, якщо я правильно прочитав, KSE 2000. Це Alco KE 2035 моделька, якщо не помиляюся. Аналог. Бачите, які в Німеччині, у мене принаймні, які пилочки. Звісно, що я їх мию перед тим. Але там, по суті, я такі вибираю, щоб не було навіть шумити. Це 2006 рік. По суті, думав навіть не розбирати, але добре, що розібрав, тому що бачок був якоюсь грязю забитий, якось каміння накидали туди. Ну, тут, типу, застряло, навіть до насоса якраз не дійшло. І тут шестерня, трошки від якесь екомасло попало, і оця, типу, от муфта, вона не працювала, вона зависла у повітрі, пружина не піднімалася. Так що профілактика потрібна в обов'язковому порядку, чи машина нова, чи БУ, все рівно треба профілактику зробити. Бачите, от хіба, ну, може раз включалася, може не, навіть і не включалася. Масляний насос. Отак я кожну пилку розбираю. Звісно, це все час, але зато клієнт, як ми кажуть, задоволений. Бачить, що купляє. Так що всім дякую за увагу. Все, гарного дня вам. Будь ласка, до побачення.